Сьогодні з нами Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Андрій Іллєнко, більше 3 місяців підрозділ Андрія Іллєнка перебував в районі Бахмута. Більше 3 місяців в різних місцях. І буквально ось кілька днів тому Андрій Іллєнко з побратимами відправились на ротацію, і ви отримали таку можливість прийти до нас в студію, тому що раніше ми з вами спілкувалися дистанційно. Так. І абсолютно точно ви маєте свіжу інформацію про те, що відбувається зараз в Бахмуті. Я певен, що це зараз інформація, яка на вагу золота від людини, яка ще кілька днів тому була там, в місті. Що ви нам можете повідомити? Почнемо з того, що всі ці процеси треба розглядати в такій серйозній часовій перспективі. Тому що битва за Бахмут, вона почалася всередині липня минулого року. Тобто фактично вже більше ніж півроку, там 7 місяців активних постійних боїв. І ворог ставив задачу достатньо швидко взяти Бахмут і просуватися далі до цієї величезної агломерації Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константинівка. Тому що це такі 4 великих міста, відносно, та, які фактично одне з одного перетікають і знаходяться на таких доволі вигідних позиціях для оборони. І, очевидно, план був пройти Бахмут достатньо швидко, а потім рухатися вже до цієї агломерації. Але 7 місяців інтенсивних боїв, і ворогу не вдається ні взяти Бахмут, ні оточити його. І просто те, щоб наші слухачі розуміли, коли ми говоримо Бахмут чи Бахмутський напрямок, багато хто уявляє це тільки саме місто. Насправді це доволі велика ділянка фронту. Тобто це, можливо, там 50-60 кілометрів. І це і на північ від Бахмуту, і на південь від Бахмуту. І дуже багато боїв, вони відбувалися і відбуваються якраз таки там. Тобто це, ми говоримо, битва за Бахмут, і багато хто думає, що це виключно міські бої. Так, є міські бої на околицях Бахмута, дуже інтенсивні, важкі. Але також є дуже багато елементів цієї битви, це битва в полях. Це битва, яка відбувається фактично в голому полі, відбувається в таких от ріденьких донбаських степових посадках, які вже майже всі просто винищені, тобто артилерійським вогнем, там дуже рідко можна хоч за щось зачепитися, за якісь пеньки хіба що. І, власне, оця от битва, зокрема і для нашого підрозділу, це була саме, перш за все, от така битва в польових умовах. Не в умовах міста, а саме в умовах от такої польової війни. Взагалі хочу відзначити, звичайно, всіх хлопців і дівчат. І наш батальйон, і «Свобода», і наша 4-та бригада оперативно призначена з гвардії, яка зараз отримала таке почесне звання «Залізний рубіж». Це от в рамках оцієї гвардії наступу, що зараз іде заклик до українців долучатися до 8 бригад. І от одна з них – це якраз наша бригада. Чому «Залізний рубіж»? Я думаю, одна з основних мотивацій – це те, що бригада проявила себе надзвичайно стійко в місті Рубіжне Луганської області. І наш батальйон теж там був в дуже важких боях. І, власне, всі, хто брав і бере участь зараз в цих боях, вони дійсно показали таку неймовірну стійкість. І я хочу про всіх, звичайно, сказати, про всі підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, всіх інших сил оборони і прикордонники. Всі, хто безпосередньо на цьому напрямку воював і воює, це дійсно такі сталеві люди, тому що витримали і витримують, продовжують витримувати такий шалений тиск. Тобто ворог кинув все, що тільки можна на цю ділянку. Неймовірна щільність фронту, постійні бої, постійні штурми, але втримують наші відповідні сектори оборони. Зараз ситуація, я думаю, що кожен може зайти на Deep State,
щоб я там не переповідав, воно плюс-мінус десь відображає реалії. І можна подивитися дійсно там, сказати, що ситуація там проста, ні, вона не проста. Але вона продовжує бути контрольованою, і ну, ворог уже поніс ну, просто колосальні втрати під Бахмутом. Тобто це величезні цифри. Я розумію, що вони поки що ще мають якусь можливість ці втрати поповнювати, але вони теж не безкінечні, бо якраз такі штурмові загони найбільшу несуть втрати. Є, на жаль, і в нас втрати. І для нас смерть кожного нашого побратима – це трагедія. І вічна слава полеглим героям, тому що вони дійсно виконали свій обов'язок до кінця і доказали все-таки, ну, що вони пішли на цю війну і розуміли, куди вони йдуть. І дійсно в надважких умовах, рятуючи своїх побратимів, виконуючи наказ, віддали своє життя. Це ми будемо їх пам'ятати завжди. Андрію, а ви, мабуть, чули цю істерику Пригожина, якщо ми про ворогів зараз говоримо, так? Істерику Пригожина, який кричав про ситуацію в Бахмуті, так? І казав, що доводиться штурмувати кожен метр, кожен будинок, і що свята найближчим часом не буде. Тобто цілком вірогідно, що Путін ставив таке завдання подати йому Бахмут на тарілці та до цієї дати, 24 лютого, вторгнення Росії, масштабного вторгнення Росії в Україну. От до цієї дати, що ви думаєте, на що підуть росіяни? Як ви вважаєте, зважаючи на те, що справді російському диктатору треба щось заявити, щось показати тим самим росіянам? Ну, я думаю, що будуть далі спроби активізовувати якимось чином наступ. Можливо, вони спробують поперти десь трошки в іншому місці. Але, знову ж таки, я не дуже люблю робити якісь прогнози, знаєте, тому що... Ну, це така справа. Треба бути готовими до всіх варіантів розвитків подій. Треба розуміти, що все-таки дуже добре працює наша розвідка, як на такому, скажімо, рівні безпосередньо польовому, так і на рівні стратегічному. Очевидно, що десь нам надають допомогу наші західні партнери своїми угрупуваннями супутників. І якщо йдуть якісь серйозні пересування, серйозні концентрації військ на тих чи інших ділянках, це помітно. Ворог не може це зробити там, ну, приховано, так, щоб це взагалі було непомітно, особливо, якщо мова йде про перекидання там якоїсь великої кількості військ, великої кількості техніки, коли це там декілька батальйонів тактичних груп або щось таке. Це помітно. І тому я впевнений, що наш генштаб, він прораховує такі кроки ворога і розуміє, що де вони можуть спробувати щось зробити. Ну, от пробували робити, я думаю, всі знають цю історію, штурмувати Вугледар. І всі знають, чим це закінчилось. Самі російські пропагандисти визнали, що це була катастрофічна поразка для російської армії, що вони втратили там величезну кількість техніки, яка в них уже дефіцитна, серйозно дефіцитна. Вони втратили велику кількість доволі таки навченого особового складу. Це були там в даному випадку морські піхотинці. Тобто вони намагаються робити ці всі штурмові дії, але в них немає якогось, знаєте, от універсального методу, який би працював. Вони намагаються експериментувати, тут не треба думати, що вони там взагалі не думають головою, тобто у них є якісь спроби якось здивувати, знайти якісь тактичні новинки, але загалом достатньо швидко українські сили оборони розуміють, як це працює, і знаходять ефективну протиотруту, скажімо так, проти різних їхніх методів, які вони намагаються застосовувати. І, скажімо так, ну, ми їх дивуємо частіше, ніж вони нас в цьому плані, це 100%. Пане Андрію, про допомогу, яку Україна отримує, та, ну, певно, ви стежите за тим, що відбуваються рамштайни, та, є політичні заяви, водночас... Є ж розуміння того, що от все, про що зараз домовляється Україна, воно завтра не опиниться на фронті. Ну, просто логіка і ситуація така, так? І що, от вчора в мене була розмова з Сергієм Рахманіним, і мова йшла про те, що, ну, буквально не можна там техніку з коліс одразу пускати в бій. Треба формувати ударний кулак. Тобто, наскільки я розумію, люди на фронті зараз усвідомлюють, що... А вони мають втримати позиції до того моменту, коли надійде ця підмога. Ну,
Десь є таке відчуття, я думаю, що це дуже схоже з ситуацією, яка була наприкінці весни, на початку літа. От згадайте, ми отримали такий великий, надихаючу перемогу після перемоги в битві за столицю і в битві за Північну Україну, коли москалів погнали з Київщини, Сумщини, Чернігівщини. А потім був такий період, ну, якби позиційної війни, який, ну, от якраз наприкінці весни, на початку літа, це кульмінація, це бої за Рубіжне, Сєвєрськ-Донецьк, де якраз таки от і наша бригада, і наш батальйон брав безпосередню участь. І теж тоді задача була триматися до останнього, тримати і вигравати час. Вигравати час. І так, після цього цей час був виграний. І пройшло там декілька тижнів, декілька місяців, і наш контрнаступ, вересень, початок вересня, наш контрнаступ на Харківщині, і наш після цього контрнаступ на півдні, звільнення Херсону. І так само, мені здається, от зараз ситуація, особливо, якщо ми говоримо про, ну, Донбас, і вперше за все, звичайно, про Бахмут, то це теж вигравання часу для підготовки уже от те, що ви називаєте, нашого ударного кулака. І всі розуміють це, всі розуміють, що це готується. Знову ж таки, тут не треба думати, що, ну, там, я щось знаю цього з приводу. Це мої такі, ну, роздуми на цю тему, але я переконаний, що сама логіка подій до цього підштовхує. Це розуміє ворог. Це розуміє ворог, тому вони зараз намагаються активізуватися, ну, максимально, як вони можуть, для того, щоб на момент, коли у нас вже буде готовий цей кулак, ми були в менш виграшній позиції. Ну, мені здається, це їх план, і оці всі їхні там грандіозна страшилочна історія, що там зараз буде якийсь супер-пупер новий наступ Росії, він триває. Тобто я не думаю, що це буде щось, ну, таке от перехід на якийсь інший рівень. Тобто вони десь в той рівень, який вони зараз показують, масштабів введення бойових дій, мені здається, це там наближається до їхніх максимальних можливостей. Ну, можливо, трошки ще активізуються. Вони вже це пробують робити. А наша задача, звичайно, зараз вигравати час для того, щоб підготувати вже на західній зброї, ну, той самий ударний кулак, який має вже їх остаточно нанести, їм остаточну поразку. Ну, от десь так воно і є. Ну, тобто москалі розуміють, що зараз або ніколи, так? А як вони змінилися за цей час, за вашими спостереженнями? Я маю на увазі армію окупантів. Ну, вони змінилися в якому сенсі? Тобто, мені здається, що вони втратили дуже велику кількість якраз того особового складу, який був найбільш підготовлений, який, власне, ну, кадрові частини, ті, які готувалися роками до війни, контрактники, от вони понесли найбільші втрати. Саме тому їм довелося оголошувати мобілізацію, коли вони до останнього не хотіли оголошувати, бо боялися політичних наслідків певних і так далі. Вони на це пішли саме тому, що вони розуміли, що без вже масової мобілізації неможливо поповнити втрати. Звичайно, що сьогодні велику роль відіграють оці от такі, я це називаю, там, напівфеодальні загони. Тобто те, можливо, чого не дуже помітно було в перші місяці війни. Зараз от той же самий Вагнер, відповідно, оця вагнерівська технологія з зеками, це те, що вони використовували. Тобто це теж такий момент дуже показовий, тому що, перше, ми бачимо, як розвивається конфлікт, уже політичний конфлікт між тими ж самими вагнерівцями, наприклад, чи там кадирівцями, які теж, по суті, є окремою приватною армією, окремого Кадирова, і, відповідно, там регулярними силами російської армії. Ми бачимо, що ці конфлікти виходять в публічну площину. Вони переходять на особистості, вони там наїжджають публічно на їхніх верховних командирів, там, на того ж Герасимова чи ще на когось. Тобто Росія нам розповідала, там, як мінімум з 14-го року, ну, вони це і раніше казали, але з 14-го року особливо, що нібито ми failed state. Після 14-го року вони розповідали, що у нас якісь неконтрольовані батальйони, які нікому не підпорядковуються, які творять якийсь безпреділ, які влада їх не контролює і так далі, і так далі. От уявіть собі сьогодні в українській армії там величезне там угрупування там десятків тисяч людей,
які озброєні там власною артилерією, танками, там, можливо, навіть авіацією і так далі, і які там дозволяють собі там публічно сваритися з Генеральним штабом, висувати якісь претензії, там, казати, що от ми там претендуємо на якусь особливу роль. В сьогоднішніх українських реаліях ми себе не можемо такого уявити. А в Росії, будь ласка. Тобто, наскільки вони деградували навіть от, як їхні державні інституції, суспільство їхнє загалом, що вони сьогодні мають от такі, от, по суті, вже зачатки громадянської війни всередині самої Росії, які ми бачимо просто от уже ці лінії майбутньої громадянської війни, вони вже помітні просто, вони вже все готово до цієї майбутньої громадянської війни. А ось ця паніка, це ж від безвиході, та? Тобто вони не знають, що робити. Я, до речі, знаєте, навіть за західною історіографією свого часу Радянський Союз кинув на фронт мільйон зеків з ГУЛАГу, і там далеко не всі були політичними. Та? Тобто брали кримінальників і кидали їх на фронт. Нічого нового вони насправді зараз... Абсолютно, нічого нового і заградотряди, і мені здається, що навіть в чомусь, знаєш, жорсткіше, ніж було тоді, бо тоді вони ж так маскувалися за комуністичною ідеологією, яка нібито там декларувала якісь гуманістичні цінності. Ясно, що вона була абсолютно людожерська, але якась формальна декларація була нібито гуманістична. А зараз у них, ну, така, якби, вже ніхто не ховається. Да, от вони показують, що вони людожери, і вони цим упиваються. Тобто вони на цьому роблять акцент. Вони хочуть, щоб всі знали, що вони людожери. Тобто в Радянському Союзі приховувалася інформація там про заградотряди, її фільтрували, а вони самі показують, як вони кувалдами розбивають голови. Ну і вони з цього роблять шоу. Тобто вони хочуть бути людожерами навіть з точки зору піара. Тобто їм подобається ця роль. Тому в цій ситуації, да, тут абсолютно нічого нового немає. Абсолютно нічого нового немає. І плюс тут знову ж таки оцей міф, от те, що я друге хотів сказати, от міф, який вони будували старанно в своїх медіа, в своїх фільмах особливо, в літературі. От, руський офіцер, руський солдат. Ну, ясно, що це все туфта повніше. Ми бачили їхніх солдат і офіцерів, мародери, вбивці, гвалтівники, сволочі. Але вони ж культивували навіть в своєму середовищі цю всю міфологію. А тепер подивіться, ну і що це за офіцер, який стоїть поруч з відвертим кримінальником, якимось вбивцею, маніяком, галтівником, і йому це нормально, він не бачить цього ніякої проблеми. Тобто для них це абсолютно вже звична історія. Тобто навіть оця їхня, ну, от, кримінальна субкультура, яка в Росії, до речі, в російській культурі завжди відігравала величезну роль, оця вся блатна історія, вона вже стала абсолютно мейнстрімом. Тобто це і є їхня, от це і є Росія. Тобто, от вона така. Вони вже навіть не ховаються, вони не намагаються виглядати якось по-іншому, більш цивілізовано. Тобто вони зірвали з себе всі маски. От абсолютно таке от морда така от страшна. І... Але яка показує, наскільки вони деградовані. Тобто наскільки це вже все катиться до якогось уже остаточного фіналу. А як ви вважаєте, українці вперше мають зараз шанс і нагоду розірвати оцей ланцюг геноциду, який росіяни творили проти українців? Знаєте, я навіть от прихопив книгу, я згадав західну історіографію, це історик Тімоті Снайдер, який так свою книгу і назвав «Криваві землі». Це він про Україну пише. Про Україну, так? А розірвати і розвернути історію так, щоб ось це криваві землі про Україну, це насправді залишилось вже в минулому? Ну, я думаю, що у нас було, як мінімум, два великих шанси. Перший – це в часи Мазепи. У нас був прям великий шанс зіскочити з цього всього, майже ще не маючи якоїсь великої історії перебування під російським впливом. Тобто, там... Це була зовсім ще короткий період, і якби тоді українське суспільство і українська політична еліта, перш за все, була більш консолідована, я думаю, що ця спроба Мазепи відірватися від Російської імперії, вона мала великий шанс на успіх. На жаль, не вийшло цього зробити з багатьох причин, ну, це велика тема, тут ми так швидко це не обговоримо. Другий шанс, це був 17-20 роки минулого століття, те, що називається перші визвольні змагання, часи УНР. Я думаю, що важко, але шанс був. Знову ж таки, не вийшло саме через відсутність консолідованості українського суспільства і через, ну, незрілість загалом і політичної еліти, і всього решта. Ми зараз висновки зробили? Зараз, мені здається, у нас, ну, точно найбільший і найкращий шанс весь час, тому що зараз ми маємо те, чого ми ніколи не мали. Ми маємо консолідоване суспільство, раз, тому що в нас ніколи цього не було. От ніколи у нас завжди був внутрішній роздрай. Друге, у нас є підтримка, ну, цивілізованого світу, чого теж, на жаль, фактично ніколи не було. Або якщо і було, то в якомусь, ну, дуже обмеженому вигляді. І третє,
у нас є сьогодні лише один фронт. Тому що якщо ми беремо навіть те, що було 100 років назад, у нас не був один фронт, у нас було їх декілька. У нас війна йшла на декілька фронтів з різними на той момент нашими ворогами. І це неможливо було потягнути одночасно і на Заході, і на Сході, і так далі. Тобто зараз у нас є чітко один ворог, у нас є консолідоване суспільство, і набагато більш зріле суспільство, яке вже розуміє якісь очевидні істини. Звичайно, що важкою ціною це все розуміння прийшло, набагато краще, якщо б воно відбулося без такого страшного потрясіння, але, бачите, якось так виходить, що історія по-іншому у нас не працює. Потрібно було це страшне потрясіння, щоб, вже, як так розумію, якщо не до всіх, то майже до всіх очевидні речі стали очевидні. Андрію, там на фронті, в окопах, ви стежите за тим, що відбувається в країні, чи не до того? Звичайно, коли є можливість, це не відбувається там в реальному часі, але коли є можливість, є доступ в інтернет, якісь там можливість десь відвестися на якусь дистанцію, там є можливість завжди почитати новини, подивитися щось. Я скажу так, що всі слідкують. І я завжди кажу, що от товариство, особливо звертаюсь до людей, які знаходяться в тилу, там до цивільних, ви коли там пишете щось в Фейсбуці, чи викладаєте в TikTok якесь відео, чи ще кудись, ви завжди думаєте, як це може відобразитися на настрої наших військових на фронті. Завжди треба про це думати. Тобто треба розуміти, що немає сьогодні якоїсь більшої мети, ніж перемога, і треба завжди думати, от мій вислів, моє відео, моя теза якась, вона працює на перемогу чи працює проти перемоги. Я зараз не говорю про якісь розважальні речі, хоча і там завжди є якийсь підтекст, але якщо ми говоримо саме от про навіть вже якісь заяви, які безпосередньо стосуються якихось питань політичних чи військових і так далі, завжди треба думати про наслідки своїх дій і розуміти, що військові це все бачать, військові це все читають і роблять якісь теж певні висновки з цього. Знаєте, у мене вчора був Ігор Луценко, який теж зараз на ротації перебуває, так? І він розповів, що він там свої пропозиції, в тому числі, адресує, наприклад, міністру оборони країни, так? Ми демократична країна, можемо собі це дозволити, так? Дивлячись на внутрішню ситуацію, які у вас рекомендації, в тому числі до чиновників Міністерства оборони, зважаючи на всю останню інформацію, яку ми отримували? Що я можу сказати, які рекомендації? Рекомендації, якщо це, скоріше, не до них, а там до відповідних органів, які цим займаються, які там виявляють якісь корупційні дії. Не давати спуску, якщо є об'єктивна інформація, то безумовно треба доводити ці справи до кінця. І плюс, що я вважаю, що звичайно ж має бути постійний зв'язок. Тобто, і в принципі, дивіться, я думаю так, що загалом я не можу сказати, що є якісь речі, які я можу класифікувати як прямо, знаєте, там шкідництво якесь, просто цілеспрямоване шкідництво. Я розумію, що є дуже багато управлінських якихось проблем, які пов'язані з тим, що просто не вистачає якогось там людського ресурсу управлінського і так далі. І звичайно, що є питання корупційних дій, за це треба якби реально жорстко і безкомпромісно карати. Я, до речі, вважаю, що це така трошки наївна позиція думати, що от вернуться хлопці з фронту і вони там вирішать всі ці проблеми. От їх треба зараз вирішувати. Тобто не чекати, тому що якщо от все, що ми здобудемо, от в плані якихось досягнень суспільних, під час війни, ми їх здобудемо зараз, тут і зараз. Ми їх не будемо здобувати після. Після теж щось буде, але ми маємо по максимуму все це робити тут і зараз. Андрій, у нас завершується зараз розмова, на жаль, так? Але все ж таки, якою ви бачите Україну після війни, після перемоги, так? Наскільки ви оцінюєте ризик, що може статись так, що люди, які воювали, та побачать наступну парадигму, те, що називається «на манежі всі те же», та? Які, власне кажучи, впродовж десятиліть створювали систему під себе. І наскільки от є це відчуття, що країна має стати іншою? Це відчуття колосальне, і я думаю, що тут знову ж таки від кожного з нас і від всіх нас разом це все залежить.
то треба розуміти, що ніхто за тебе це все робити не буде. Ти сам от хочеш змінювати, йди і змінюй. Знаходь ту сферу, де ти можеш себе застосувати, де ти спеціаліст, де ти можеш бути корисним. Іди і роби, все, іншого варіанту немає. Чекати, що з'являться якісь інші люди, розумніші за нас, які за нас щось зроблять, нічого не зроблять. От так само, як зараз з війною. От ти можеш бути корисним, іди в армію, там можеш бути волонтером ефективним, волонтер, знаходь свою нішу, ставай спеціалістом в якомусь питанні, і все. От так само буде працювати з державним управлінням, з політикою, з усім. Нам треба ті самі принципи, на яких ми витягуємо цю війну, перенести потім в цивільне життя. Ну, в хорошому сенсі, я маю на увазі, цю ініціативність, самоорганізацію, мотивацію і так далі. І я думаю, що да, проблеми будуть великі. Я вже бачу ці проблеми, які нас чекаються. І демографічна проблема величезна, тому що ну, бачимо, скільки людей виїхало. Не всі, на жаль, повернуться і так далі. Економічні проблеми, але ми це все витягнемо. Якщо нам вдасться, а нам вдасться витягнути таку страшну війну і завершити її перемогою, то всі інші проблеми теж ми з ними справимося. Дякую. Андрій Єленко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Андрію, дякую. Слава Україні. Героям слава. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.